8 жовтня відбулися традиційні змагання з Кіокушинкан карате Мукачев Open Cup. Для участі у змаганнях з'їхалися 16 команд із 7 областей України. Наймолодшим учасникам було всього 4 роки, максимальний вік спортсменів – до 18 років. У змаганнях прийняло участь 315 спортсменів з різних куточків областей. Ну, Закарпаття, Полтавська область, Рівненська, Київська область, місто Київ, Волинська область, Львівська область і місто Мукачево, місто Ужгород. Турнір проводиться з 2015 року, проте цьогорічний наймасштабніший через велику кількість учасників. Завдяки Збройним силам України ми змогли провести ці змагання на такому масштабному рівні, і на цих змаганнях був піднятий великий прапор нашої України, нашої держави, де наші діти бачили, що таке Україна, і українці – це сильна нація з непереможним характером і з великою силою волі, тому що діти вже в такому маленькому віці знають, як важко здобуваються перемоги. На церемонії відкриття було вивішено величезний прапор країни, як символ незламності України. Було представлено 40 категорій, діти виступали від 4 до 17 років. Всього участь у змаганнях взяли 16 клубів. Перше командне місце посіла спортсмени з Мукачева. Друге командне місце зайняла команда з міста Броварів Київської області. І третє місце зайняла команда з міста Києва. Незважаючи на приїжджих команд, вони привезли невелику кількість спортсменів, включаючи 11 спортсменів. 20 спортсменів було з міста Броварів, які зайняли друге командне місце. І третє командне місце з команда Муромець, команди Києва. Вони привезли кількість 11 спортсменів, але з цих 11 спортсменів у них 10 спортсменів були в нагородах. Під час турніру тренери клубу «Ястріб» нагородили звання майстра спорту України з Кіокушинкан карате. Усім, хто зайняв призові місця на змаганнях, було вручено відповідні нагороди.